Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротенько про суть відео. Навчу, зроблю розлоги майстер-класи з того, як виготовляти і правильно встановлювати всі нюанси використання стяжних хомутів радянського типу. Тепер про все це розлого для тих, кому це цікаво і зможе бути корисним. Хомути, так, які використовуються на сьогоднішній день на техніці взагалі, на бронетехніці зокрема, це або черв'ячні господарські, китайські, там, в залежності від ціни, відповідно, гірші або кращі. Але там по одній смужці, так, працює черв'як у нас, болт, який накручує, чи йде по перфорації по стрічці, чи по виштамповці. Ось. Я особисто на сьогоднішній день, так, їх використовую суто і виключно на системах дренажу і на системах подачі повітря. Тобто там, де немає жодного, ну, фактично навантаження, як такого. Так, ми просто ставимо шланг за виштамповкою і там його з'єднуємо, щоб він у нас не зіслизнув. На будь-які інші з'єднання я так само, як і завод, ставлю, принаймні прагну ставити, так, стяжні хомути. Стяжні хомути, які завод ставить взагалі всюди. Я на деяких з'єднаннях, в деяких ситуаціях можу поставити один черв'ячний хомут, так, один стяжний. Тобто один стяжний я, ну, ставлю фактично завжди. Якщо не два, ну, це на один бік мається на увазі, на один бік кріплення. Свого часу хлопці, які мене познайомили зі схемою використання і виготовлення цих хомутів, так, вони сперечалися, як саме їх крутити, і, ну, так і не дійшли, скажімо так, консенсусу. Аж згодом мені в літературі по БМП, скрін з якої я поставив на заставку цього відео, і це ТО є по БМП, я окремо вкажу посилання, ви зможете піти подивитися сторінку, так, ілюстрацію, схему того, як виготовляються ці хомути, власне, правильну схему, можете про них почитати в інтернеті, за рахунок чого вони працюють, так. Заводи бронетехніки їх використовують по сьогоднішній день, і моя практика показує їхню високу надійність і абсолютно неспівпідставне з, ну, мабуть, з будь-якими іншими хомутами співвідношення ціна-якість. Чому? Тому що, ну, в деяких ситуаціях у другу використовуються навіть стрічки, і абсолютна більшість пряжок і пальців або шплінтів так само використовується вдруге, втретє, вп'яте. Так, тобто навіть в полі, якщо ти їдеш, у тебе є там скрутка стрічки, у тебе десь якесь там з'єднання вийшло з ладу, ти вийшов, його перемотав, зняв пряжку, зняв пальчик чи шплінт, поставив нову стрічку, затягнув, поїхав далі. Так, ти створюєш хомут, і це дуже важливо і зручно, потрібного тобі розміру. Зараз розповім більш розлого, завдяки чому це так коїться. Так? Не бігаєш, не їздиш там по якихось там ринках, господарських, найближчих населених пунктів, не шукаєш там ті хомути. Хтось може сказати про силові хомути, одно- чи двоболтові, сучасні, так, не дешеві, там по 20, 30, 50, 80 і більше гривень штука, в залежності від розмірів. Але конкретно я систематично стикався з таким цікавим нюансом. У силових хомутів у них дуже малий діапазон, там 3, 5, 10 мм, в залежності від розміру. І от конкретно приклад, з яким ми неодноразово стикалися, прям неодноразово, діапазон 28-31 не находить на з'єднання. Ну, ти просто не можеш фізично його туди натягнути. Навіть якщо ти розпускаєш хомут, болт витягуєш, так, накидаєш
з'єднання, ти потім не можеш ставити болт в той в маму. А наступний крок, це 28-31 не находить, а 32-35 не стягує. Ну і все, немає проміжних варіантів. Силові помути болтові, одно чи двоболтові, далеко не завжди працюють в реальних умовах. І ще один з плюсів цих конкретних помутів, ця техніка, вона задумана і створена конкретно здебільшого під них. І у них інша геометрія закручування. Тобто, якщо сучасні господарські, так, які багато хто любить, дуже з ремонтників, у них іде кільце металу, і ти закручуєшся спереду, то тут ти закручуєшся, ну, виходить з боку. І ця специфіка геометрії, так, яка становить різницю в 90 градусів, вона у низці місць виявляється, ну, якщо не вирішальною, то великим плюсом. Так? А в деяких, насправді, значним мінусом. Мови нема, тобто треба дивитися, гратися, шукати і доходити всього власним досвідом. Значить, зараз я показую так на практиці, як воно виготовляється. Хомут складається у нас із пряжки і шплінта. Ну, тут можуть бути не шплінти, а можуть бути пальці з пазом, наскрізним пазом чи наполовину глибини пазом. Я особисто шплінти люблю більше. Чому? Тому що, по-перше, ти зі шплінтом не обмежений з глибиною входження стрічки, на відміну від того, що ми маємо з пальцем. Так? Ну, коли палець наскрізно пропиляний, то так, ми теж не обмежені, всовуємо там нормально. А коли палець наполовину має паз, наполовину глибину, то ти входиш там на якісь там пару міліметрів, так? І маєш обов'язково пильнувати, щоб у тебе зріз був перпендикулярний боку стрічки. Бо інакше, ну, ти там якийсь півміліметра не добереш, почнеш його крутити, а він вилізе. Що бувало неодноразово, і це знижує, ну, зручність, надійність і швидкість використання таких речей. По-перше. По-друге, у хомутів на шплінтах є ще дуже крутий, на мою думку, плюс. Це те, що коли він у тебе встановлений, зібраний, так, тобі з ним приходить машина, тобі, щоб його демонтувати, ти не маєш, як там, ну, починають вандали робити, длубати, там, ритися там викрутками пласкими, лізти кусачками, кусати стрічку. Ні, всього цього дурдому не потрібно. Ми просто беремо, входимо підходящим гачечком, легенько йдемо проти ходу закручування шплінта. Ну, зазвичай вони крутяться за годинниковою стрілкою закручування, так, ну, як болти, як звичні нам з'єднання. Тобто ти трохи його попускаєш, там, я не знаю, на півоберта, і висмикуєш. Просто висмикуєш. І вся конструкція, вся смужка, все, що трималося, лишається замка і, ну, фактично, або розпускається саме, або ти його легенько додубуєш і знімаєш пальцями. При цьому зберігаєш стрічку. Якщо вона не містить закусів, заусенців, тріщин і інших ознак непридатності, я, ну, в принципі, дозволяю собі його і використовувати вдруге. Це, мабуть, все ж таки не бажано. І у мене, в принципі, є завдяки пану Євгену з Дніпра, який мені їх поки що дарує, так, в потрібній кількості, з кровельної жерсті сучасної смужечки 9 мм завширшки. Зауважте, 9 мм ширина смужки, коли будете замовляти так жерсть. Чому? Тому що вже 10, далеко не у всі увійдуть пряжки. Далеко не у всі. 9 працює ідеально. 8 працює нормально. Я от зараз побачив, не ця. От, розпустив хомут, а там, ну, смужка міліметрів, мабуть, 6. От, ну і теж працює так, тобто різні формати, нормально працює, нормально тримає. Сучасна кровельна жерсть, з якої мені нарізають, вона 0,5 мм, пів міліметра завтовшки. Оригінально заводська, ну там радянська, так,
Ну, за моїми відчуттями, десь 0,7 завтовшки. Ну, і це, мабуть, не жерсть, це якийсь такий, я не знаю, якийсь сплав. Ну, він дещо більш грубий, тому особливо маленькі діаметри, ну, зручніше мені крутити з сучасної. Ось, ну, а більше воно, ну, ніби так більш упевнено тримається на старій радянській. Тобто, якщо десь у вас там зі старих запасів є там оці радянські, то для діаметрів там від там 25, ну, вона прикольна. Хоча і оця смужка, так, сучасна, з кровельної жерсті, звичайно, жерстянщика заходити, хто вам на гільотіні може порубати. Мені Євген, дуже дякую, робить смужечки завдовжки 2 метри. Так, тобто, ну, однієї такої смужки може скрутити хомут максимального діаметра, ну, десь там близько 30 сантиметрів, якщо не помиляюся. Так, для, ну, в принципі, для бронетехніки цього цілком достатньо. Я, ну, не пригадую більших діаметрів хомутів, чесно кажучи, ну, у мене в роботі. Жодного разу не пам'ятаю, щоб двометрової стрічки мені забракло довжини. Значить, пряжка, шплінт або палець. Ну і сама смужка. Ширина 9 мм, довжина потрібна вам. Нюанс у використанні дуже важливий. Коли ви використовуєте шплінти і пряжки у, ну, вживані, так, то берете ножичок або викрутку і вставляєте у щілинку, щоб її розширити. Розширити, бо зазвичай під час використання вона звужується, затискає, запам'ятовує цю форму, і вам потім складно туди вставити стрічку. Тому просто поставили там викрутку рукою, клац, вона ніжки розсунула, все, ви туди гарно собі входите, працюєте як слід. Так, із цих трьох елементів, згідно схеми, єдиної схеми, яку я на сьогоднішній день знайшов, виготовляємо стрічковий хомут. Потрібного нам діаметра. Ось у мене трубка на посадковий діаметр 31,5. Ще одна важлива річ. Дивіться, якщо ви, наприклад, робите хомути на, ну, там, наприклад, ну, різниці нема, радіатори БМП, так? 25 мм посадковий діаметр. Там, можливо, заводський 27, бо там є в номенклатурі 27-40У. Але у мене працюють добре 25, вони універсальні, так, 27-х я не маю. Про що я кажу? Якщо у вас є там 40У, 25, наприклад, так, 13, так, хоча, ну, я особисто на радіатори ставлю 7. 7 їх вистачає. Так, завод ставить 13 тиск, на, в радіаторах там до 2,5 тиск, ну, тобто, таке. То, що це означає? Це означає, якщо ви візьмете і скрутите хомут за новим, по новому шлангу, так, посадковим діаметром 25, то він у вас дуже легко може не підійти, ви просто його можете не наставити на вживаний, на вживаний аналогічний шланг, який якийсь час працював на машині. Чому? Тому що його там трохи підвивернуло, він трохи набух, збільшився діаметром. Що це означає? Це означає, що завжди, по-перше, ну, недоцільно робити їх про запас. Коли ви набили руки, вони робляться достатньо швидко і набагато доцільніше возити з собою просто коробку шплінтів з замками і отаких скручених компактно стрічок, тут їх там кілометри можна намотати, так? Аніж крутити хомути заздалегідь. Чому? Тому що вони займають місце, і вони дуже легко можуть не підійти. Значить, виготовляємо конкретно потрібну зараз для роботи кількість, конкретно потрібного по місцю, по факту, діаметра. Беремо. Я так розумію, що ця схема, вона так створена для праворучних, скажімо так, людей. Так? Я думаю, що ви, в принципі, можете робити дзеркальну версію, якщо закручувати проти годинникової стрілки, якщо ви такі, скажімо так, затяті шульги. Так? Я, в принципі, амбідекстр, змушено, будемо так казати, вимушено. Тому показую класичну, академічну схему за підручником. Пряжка, шплінт дивляться на нас. Входимо стрічкою
зліва, даємо пару сантиметрів за того. На хлест і затискаємо пальцями. Отримаємо початкову конструкцію. Голівка дивиться на нас, хвостик у нас всередині. Беремо шланг, який нам потрібен. Так. Нагортаємо навколо нього один оберт і другий. Причому, ну так, без утискань, воно там легенько собі має ворушитися. І даєте на хлест, ну там в залежності від діаметра, пару сантиметрів, це у нас піде на закрутку. Це, до речі, не найкращий випадок, і відрізаєте, так, зайве. Не найкращий приклад, чому? Тому що коли використовуєте стрічки вдруге, витирайте їх на сухо. Чому? Тому що ці хомути, вони працюють за рахунок тертя і, відповідно, не люблять різних паливно-мастильних матеріалів, ну, особливо мастильних, так? Значить, відрізали потрібний нам розмір. І тут, коли ми знаємо, наприклад, що нам на оцей шланг треба, на цей рукавчик, так, треба 4 хомути, ми просто беремо, вже інші наміряємо. Ми просто на наступному робимо фіксацію, протягуємо стрічку і по цій довжині відрізаємо. І так, клац, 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 все, настріляли 4 отаких хвости. Так? Далі. Беремо інструмент для закручування цих шплінтів. Я виготовив собі фантастичну, зручну, чудову в роботі голівку. Ну, як я виготовив? Мені зварювальник виготовив. Богдан, вітаю, дякую, чудова річ, у Богдана золоті руки. Чверть дюйма посадковий квадрат, 13 мм низька голівка. Він її там мені обварив під усі ці шплінти, бо шплінти вони теж різні, ширші, довші. Ця універсальна голова, всі шплінти в ній працюють. От. Можна це там робити набагато сумніше, гачками різними. От. Я починав з такого гачка, це в'язальний був, тут ручка була промисловий, придбав. До речі, Євген, знову ж таки, з Дніпра, так? Був, мені його подарував. От. Ну, він досі там потроху працює у всяких таких речах. Але от я собі із цляха теж зробив такий шплінтовий смикувач, там у мене є ще пару такого плану інструментів, суто спрямованості для роботи з цими хомутами, які нагадують інструменти інквізиції. Так? Але беремо все ж таки голівку, найзручнішу прискіпку у нас на закручування. Отже, заправляємо стрічку між пряжкою і пальцем, ну шплінтом. Так? Отримуємо у нас перше коло. І в цьому першому колі вставляємо кінчик смужки в пазик. Так, треба шплінт трохи туди занурити, бо у нього, у шплінта, ширина паза нерівномірна на всій його довжині. Біля кінця він звужується і, відповідно, вставити смужку більш проблематично. Все, вставили гарненько. Так, дали певний запас. Не треба там кілометр проставляти. Вам достатньо просто пройти його, ну, більш-менш наскрізь. Ну, і там можна якийсь міліметр зовні вийти. Більше, ну, не треба. Все, увійшли смужечкою, так? І крутимо за годинниковою стрілкою. Як звичайний болт, беремо і закручуємо. Беремо і робимо, так? Робимо один повний оберт, щоб замкнулося ось це кільце. Чому? На самому шплінті. Бо чому? Бо якщо ми не замкнемо кільце смужки на самому шплінті, а це особливо актуально для пальців. Отам оті пальці, які наполовину глибини забирають смужку, там, ну це скільки палець, там п'ятірка, відповідно паз завишки, ну там, ну до 3 мм максимум.
Плюс, може, там десь ще на скіз смужечка зроблена, пів міліметра не добрав, тут ти не добрав, ти його ставиш там у якийсь там важкодоступну там гінекологічну нарнію, лізеш його затягувати, він у тебе вилазить. Все, прокручується на місці, результату немає, розбираєш там, все на світі дуже сумно. Робиш повний оберт і доштовхуєш. Доштовхуєш смужечку, вирівнюєш, виводиш ці два кола, виводиш максимально близько смужки одна до одної. Отримуємо ось такий симпатичний результат. Нагадує, пильнуйте, щоб посадкове місце було, ну, по можливості, там, без масла, так? Внутрішня поверхня теж без масла, ну, просто ганчіркою достатньо, там, не треба, там, знежирювати, знежирювальником. Ні, ганчірочкою сухенькою прийшлися і гаразд. Все, от він у нас вільно крутиться. Не бовтається так, як, там, ну, шланг у ньому, там, не зовсім, як відро в колодязі, так? От. Але і вільно крутиться. Чому? Тому що шланг, я нагадую, він коли стоїть на патрубку, він має більший діаметр. І якщо у вас без трубки всередині на шлангу він ходить тугенько, хомут, то коли ви посадите рукав на патрубок, ви можете просто не натягнути хомут. Або ну, це коштуватиме вам купи нервів. Нащо вам цей геморой? Робіть трішечки вільніше, без кілометрів, щоб не можна було туди там ногу запхати, так? Але ну, так, вільненько, нормально. Все. Відповідно, коли ви встановили і вам треба затягувати, берете просто трискітку, як звичайний болт, як звичайний там хомут, з'єднання, будь-що, будь-якої довжини подовжувачі берете і закручуєте, затягуєте. У процесі використання ви зрозумієте нюанси використання. Один з нюансів це те, що у будь-якому випадку у вас буде ця вся конструкція, замок, він буде просуватися за рухом закручування. Тобто ви будете крутити і він у вас буде туди просуватися. От. Це за певного рівня майстерності ви зможете це на початкових етапах компенсувати. У подальшому ви це будете виводити і компенсувати за рахунок стартової позиції, так, і коригувань в процесі роботи. От. Плюс пам'ятайте, що ну, от якщо ви біля самої виштамповки робите, так, наприклад, оця частина, ну, я її, наприклад, вам скажу, я її здебільшого, там буває навіть болгаркою, просто відрізаю цей хвіст, а бувають ще довші хвости. Вони там у певних випадках можуть находити на рукав гумовий, якщо він на виштамповці, і там його псувати, там дряпати, рвати. Ну, це не бажано. Тобто його можна отак от заховати все, отак він нікому нічому не зашкодить. Ну, так виходить довгенька голова. Воно теж так буде працювати, його можна задягнути, воно нікуди не дінеться. От. І ще який от специфіка роботи, так, от на сьогоднішній день, нагадую, за нормами військового ремонту для шлангів вище, ну, якщо не обумовлене інше, так, для рукавів діаметром більше 25 мм треба використовувати по два такі хомути на одну, на один бік з'єднання. У таких випадках, я подивлюся, чи є підходящий діаметр. Мабуть, немає підходящого діаметру, але я загальний принцип поясню і так, на прикладі цієї смужки. Згідно норм військового ремонту, в кінцевому положенні відстань між замками, якщо не помиляюся, радіусна вона називається, чи як, ну, коротше, між одним замком та іншим, має бути не менше 15 мм. Не менше 15 мм. І під час використання двох хомутів мені особисто максимально зручно з ними працювати, коли я їх ставлю впритул одне до одного, і я їх мислю і опрацьовую не як фактично два хомути, які стоять поруч, а як один хомут просто з двома замками. Відповідно, я дивлюся,
яка в мене геометрія з'єднання і оточуючого середовища, як я маю почати це робити. Зазвичай я там беру десь 90 градусів різниці між замками, так, ну, в ідеалі, якщо все, всі умови тому сприяють. І затягую. Спочатку нижній, він у мене забігає, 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 добігає десь ось майже впритул до цього. Так, він у мене добігає. А потім я йду, ну це нижчий, так, для глядача, для вас. Спочатку він замок у мене оббігає, а потім ближчий, передній, набігає. І от виходить, один замок, ножка кожного хомута біжить по стрічці наступного. Ну і у підсумку гарно, файно стає, чудово затягує. Так, зараз я, що, мабуть, піду покажу пару прикладів. Ну, яких прикладів? Заводські з'єднання вам показувати, ну, ви і так їх постійно бачите. Так, так, що, не забув, нічого. Пряжки 2 встановлюємо, слизає, все має бути, ну, сухе і чисте. Вторинне використання, міряйте по місцю, не робіть собі наперед. Практики, трохи практики. Я вам скажу, на початку вони можуть здаватися громіздкими, довгими, там займати багато часу. Насправді ні. Набивайте руки і потім сандалите. Я ж кажу, ну, я їх зараз як насіння лузгаю і щасливий, задоволений, взагалі проблем не зустрічаю. А, і не майте звички крутити їх, тягнути до хрусту кісток. Ну, немає в тому потреби. Їхня фізика роботи, вона така, що ви затягуєте нижнє кільце, а верхнє вам, ну, вона так притискає, не дає розкручуватися нижньому. Тобто, крутиться взагалі-то, ну, трьома пальцями, так? Тобто, де там це, тріснуто. Поставили. І там трьома пальчиками. Клас, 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 клас. Фук, дотягнули однією рукою. Не ламайте ніяких там плечів, двох рук. Ні, воно нормально добре тримає, нікуди воно від вас не дінеться. Гарненько. З першого разу затягнули. Ці хомути, до речі, через принципи роботи, так, натерті, вони, ну, фактично не дотягуються. Тобто, якщо ви бачите, що із заводу, ну, або до вас там з'єднання на такому хомуті, воно тіче, так, протікає. Дотягнув, і ви думаєте, що ви його дотягнете, і воно перестане текти? Ні. Майже ніколи такого не буває. Я не пам'ятаю жодного випадку. Демонтуєте, розбираєте і ставите нові. Ну, і бажано, звісно, в іншому місці, щоб у вас виходили пряжки. Так, буває із-під них, із-під заводських біжить. Це життя, буває все, що завгодно. Але я ними користуюся повсякчас. Я збираю їх по найрізноманітніших усюдах і дуже ними тішуся, дуже раджу. От. І ті, хто їх систематично використовують, так, до нас людина приїздила з заводу давати майстер-клас. І він коли приїхав, він сказав, дайте мені дві речі. Перше, це голова 8-мм, так, ну такої не було, я зробив там зі зварювальниками, з непотрібної мені голівки, з набору торцових ключів. І сказав, дайте мені смужку хомутну. От, у мене в підрозділі, тільки у мене вона була, і є, насправді, так, зокрема, завдяки пану Євгену з Дніпра. І я йому кажу, така пряжки вам пальці, ну, шпінти потрібні. Він каже, та ні, я зі старого візьму вузла. Став, клац, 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 клац. До речі, на секундочку, він конкретно, так, крутив не за схемою. Він крутив не всередині другого кола, а ззовні. І на початку цього ролику я казав про двох хлопців, які сперечалися, як правильно крутити. І один з них казав, що от саме треба ззовні крутити. І я бачив чимало з заводу йде, навіть з заводу хомутів, скручених таким чином, не за схемою. І я бачив, як я сам так крутив, і вони у мене розпускалися. І я кажу цьому добродію з заводу, кажу, це ж не за схемою, показую йому схему, кажу, ви робите неправильно. Він каже, я 20 років так роблю, воно у мене їздить. Сумно мені таке чути, я думаю, він і далі продовжує їх крутити. У мене
зроблені хомути не за схемою, розпускалися. І так само, я переконаний, і у нього роблять, просто він про це не знає, так? Тому що він зробив і забув, а деколи там трапиться халепа, то до нього просто інформація не дійде. Тому пильнуйте схему, робіть гарно, приводьте підписників на канал, вподобайка, коментар від 7 слів, будь ласка, за цей відосик. А я пішов з побратимом по вечерію, і побратим буде перепочивати, а я ще попрацюю. Все. Помагай Господь, слава нації!